Ви дивитеся «Перший міський». Вітаю вас на нашому каналі. Це інтерв'ю дня у студії Ірини Коробко. Сьогоднішня наша тема 100% цікава абсолютної більшості, ну, чоловіків, принаймні 100%. Будемо говорити про мобілізацію. Але не просто про мобілізацію, яка відбувається на території нашої країни. Будемо говорити про мобілізацію стосовно тих чоловіків, які поїхали за кордон. Які опинилися там, ну, з різних причин, хтось залишився ще там, не повертався вже до війни, хтось поїхав під час війни, на початку війни і таке інше, тобто причин дуже багато, але виходить, що є певні питання у них, зараз виникають певні питання, а чи є відповіді на ці питання, будемо питати сьогодні у нашого гостя. Це Микола Крутій, юрист системи безоплатної правової допомоги. Вітаю вас. Доброго дня. Отже, Микола, ми з вами вже обговорювали мобілізацію неодноразово. Так, як це все демонстрували, як неправильно, коли заштовхують когось у бусики, везуть до воєнкомату. Це вже всі, мабуть, зрозуміли. І наразі, мені здається, що зараз таких ситуацій, ну, принаймні, про них не чути. Я не знаю, чи, можливо, якимось чином юридично підкованими стали всі, так, і знають свої права, і знають свої закони, і не дозволяють, щоб це відбувалося. Ну, і з боку військкоматів теж є відклик нормальний, так, тобто адекватний. І ми бачимо, що таких ситуацій, ну, я ж кажу, що розголосу ми не бачимо, немає. Чи їх немає, чи про це менше говорять. Але є особлива категорія людей, яка сьогодні проживає за кордоном. Ми зараз кажемо саме за чоловіків, так? І хочемо зрозуміти, як бути з тими чоловіками, а це певний відсоток чоловіків, які опинилися за кордоном. Чи мають вони ставати на військовий облік? Чи мають вони взагалі там якось, їх мають обліковувати саме там, за кордоном? І що буде, коли вони повернуться до України? Ну, дивіться, це питання можна дивитися з розрізу двох аспектів. Перший аспект, насамперед, потрібно зазначити про те, що як би ми, українці, не любили цю фразу, але ситуація неоднозначна. Ось, в цій справі, розумієте? Так. І другий аспект тому, що ми можемо говорити не тільки про чоловіків, але й про жінок, тому що в цьому році починає відлік програма, відповідно до якої жінки також відповідних спеціальностей будуть постановлятися на військовий облік. Так, і будуть становитися військовозобов'язаними. І отримувати ті ж самі права і обов'язки, які мають чоловіки, відповідно до закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, а також відповідно до інших нормативних актів, які затверджуються Верховною Радою, Кабінетом Міністрів, Міністерством оборони і так далі, і тому подібне. Питання дійсно неоднозначне. 30 грудня 2022 року Кабінет Міністрів України прийняв постанову номер 1487, якою затверджується положення про організацію та ведення військового обліку відносно призовників, відносно військовозобов'язаних та резервістів, де одночасно приписують порядок, яким чином здійснюється організація і ведення обліку майбутніх військовослужбовців як на території нашої держави, так і за кордоном, відповідно через відповідні дипломатичні представництва нашої держави, які зосереджуються у відповідних країнах, де можуть жити представники нашої держави, наші громадяни. Ось. Так, дійсно, у зазначеній постанові взагалі прописується, що чоловіки зобов'язані перебувати на відповідному військовому обліку в відповідних місцях. Це можуть бути місця проживання, перебування, задекларовані або зареєстровані. І мають перебувати на обліку в відповідних територіальних центрах комплектування та соціальної підтримки. Є певні обмеження відносно майбутніх представників Служби безпеки України, Служби зовнішньої розвідки і так далі. Там інші органи, які здійснюють облік. Також потрібно зазначити, що чоловіки можуть перебувати на обліку за місцем своєї роботи, за місцем там підприємства, установи, організації, де офіційно працевлаштовані. І окремо зосереджується увага на тому, що чоловіки, які перебувають за кордоном, мають бути зареєстровані на цьому обліку, стати на облік у відповідній дипломатичній установі нашої держави за кордоном, де вони перебувають. Тобто, перш ніж, скажімо так, заякоритися в іншій державі, наші громадяни мають стати на тимчасовий консульський облік, як це необхідно зробити відповідно до нашого діючого законодавства України. Потім вже, після того, як зазначена постанова набула чинності і зафункціонувала у відповідних нормах, то чоловіки мають стати на облік
за місцем свого проживання, наприклад, до консульської установи. Взагалі, дипломатичні установи, вони можуть бути різних рівнів, різних типів. Це можуть бути посольство України, це можуть бути постійні або непостійні представництва України при міжнародних організаціях, це можуть бути генеральні консульства України, просто консульство України у відповідних державах. І це все складається, це все складає дипломатичну установу, яка працює за кордоном і представляє інтереси нашої держави. Так, але яке ставлення вони взагалі мають до військового обліку? Питання дуже неоднозначне. І я спробую зараз пояснити свою, скажімо так, суб'єктивну професійну думку. Постанова Кабінету міністрів України від 30 грудня 2022 року номер 1487 прописує обов'язок для, навіть не те, що обов'язок, будемо називати це повноваженнями, повноваженнями дипломатичних установ України за кордоном, вести, офіційно вести військовий облік громадян, які перебувають за кордоном за відповідним місцем проживання на тимчасовому консульському обліку. Вони мають інформувати громадян України, які були поставлені попередньо на облік, про правила військового обліку, про початок мобілізації, про початок призову на військову службу. Дуже таке дивне від слова того, що воно не має чіткого пояснення, роз'яснення, повноваження стосовно сприяння повернення військовозобов'язаного чоловіка або жінки там в майбутньому до України з метою несення військової служби. В чому заключається сприяння держава у вигляді постанови від Кабінету міністрів України, не може пояснити, в чому заключається це сприяння. Або це, як це таки, взяли, як під говорили, білі руки, як посадили, говорили, і привезли, посадили в автобус, так, під супровідом, або купили квиток на літак зі стріблястим крилом, так як в пісні. Так, ми не можемо зрозуміти. І законодавець нам в цьому плані нічого не пояснює. Ось такі є, і є інші повноваження, які закріплюються за дипломатичними установами за кордоном, які представляють нашу державу. У зазначеній постанові закріплюються ці повноваження. Але є деякі моменти, які підводять до сумніву ефективність зазначеної постанови та й взагалі сумніву у повноваженнях. Виконання її, цих насправді, повноважень. Практичну площину, як її перевести? Я не дуже, як я от слухаю і розумію вас, що і ви наразі теж самі не дуже розумієте, як воно має працювати, так? Так, тобто воно прописано, дійсно, а як воно буде працювати? Ми дійсно як? Не дуже розуміємо, і це непорозуміння заключається в наступному. Наш офіційний, скажімо так, висновок, мій суб'єктивний висновок про те, що законодавство в плані наділення повноваженнями, такими повноваженнями дипломатичних установ, є не врегульованим до кінця. Чому? Є Конституція України, яка продовжує діяти. Відповідно до статті 19 Конституції України, органи державної влади та місцевого самоврядування, їх посадові особи зобов'язані діяти лише на підставі, в межах повноважень та у спосіб, які передбачаються цією Конституцією та законами України. Початок повноважень дипломатичних установ за кордоном не беруться від постанови Кабінету міністрів. Вони беруться від закону України про дипломатичні установи. І в зазначеному законі є стаття 5, в якому прописуються типи дипломатичних установ за кордоном. І, зокрема, прописується норма, відповідно до якої статус, функції та завдання дипломатичних установ, які перебувають за межами України, і які представляють інтереси України, тобто є українськими установами, зазначені аспекти, статус, завдання та функції, вони прописуються лише в зазначеному законі, законі України про дипломатичні установи, а також в указі президента України, а це указ від 15 березня 2021 року, номер 99/2021, про затвердження положення про дипломатичні установи України за кордоном. Все, зазначений перелік є вичерпним. Тобто будь-який інший нормативний акт, який намагається закріпити за зазначеними установами повноваження якісь певні ще, то це неправильна ситуація, тому що окрім зазначеного закону, окрім указу президента, більше не може бути нормативних актів, які наділяють повноваженнями, додатковими повноваженнями зазначені дипломатичні установи. Тобто виходить, що чоловік, який опинився за кордоном, зовсім не зобов'язаний ставати на військовий облік, тому що нема де стати? Так, так воно виглядає?
У нього є обов'язок. Тобто, у нього є... тобто прописано, що він має стати, але такої установи, яка б могла його взяти на військовий облік, її по суті не існує. Якщо... А дипломатичні установи цього робити не повинні. Ну, так, як би якщо, не повинні, так? У громадянин України, який перебуває за кордоном і перебуває вже більше, ніж 3 місяці, так. Він відповідно до цієї постанови, постанови Кабінету міністрів від 30 грудня 2022 року, номер 1487, він зобов'язаний прибути до дипломатичного представництва України за кордоном, будь то це консульство України або посольство і так далі, і встати на військовий облік. Інше зовсім питання, чи має право консульська установа брати вести такий облік. Ага. Вести такий облік, інформувати його про правила військового обліку, інформувати про початок призову, про початок мобілізації. Угу. Кабінет міністрів не має права в даний момент наділяти додатковими повноваженнями дипломатичні представництва, тому що в законі України про дипломатичні установи, статті 5, це частина 4, так, частина 4. Там прописується взагалі, що таке дипломатичні установи. І прописано, що статус, завдання та функції закордонних дипломатичних установ визначаються цим законом, положенням про закордонні дипломатичні установи України, що затверджені указом президента. Так, все, точка. І, тобто ніяких того... додаткових якихось змін з початком війни туди ніхто не вносив, так? Отже, якщо так. Теоретично, якщо вони будуть внесені, так, і затверджені, так. Тоді ці дипустанови можуть брати на військовий облік і слідкувати за такими чоловіками чи жінками військовозобов'язаних. Так, потрібно синхронізувати законодавство, щоб так. Воно відповідало, так. Тому що по-перше, зміни до цих двох нормативних актів були внесені достатньо давно. В закон України про дипломатичні установи останні зміни були внесені 1 січня 2022 року, а указ президента України про положення про дипломатичні установи за кордоном діє від, в принципі, в тій редакції, в якій приймався, від 15 березня 2021 року. Тобто жодних змін, які стосуються наділення повноваженнями дипломатичних установ, веденням військового обліку, інформуванням, сприянням повернутися до України з метою внесення військової служби, немає такого. Ось. І, зокрема, повертаючись до питання стосовно жінок, так, дійсно, в цій же постанові Кабінету міністрів України номер 1487 прописується, що в майбутньому жінки, які мають офіційно фармацевтичну або медичну освіту, вони також будуть постановлені на облік. В принципі, це буде, буде мати обов'язковий характер. А жінки, які можуть мати, наприклад, якусь іншу спеціальність, яка буде споріднюватися з військовою спеціальністю, буде мати право за бажанням встати на облік або не вставати ось таким чином. Але в цілому дипломатичні установи тут в цілому питання зрозуміло, що нічого не зрозуміло наразі. Так, тобто ми начебто отримали ось таке питання, так, а як відповісти на нього, насправді навіть юристи поки що не знають, як воно буде працювати надалі. Як можна Отже, виходить так, що та кількість чоловіків, яка опинилася за кордоном, виїхала там раніше, пізніше, чим в принципі вони ніким не пораховані, так? Ну, тобто, ну, по великому рахунку, вони ніким не раховані, їх ніхто не рахує, їх ніхто не обліковує ніяким чином, отже... Будемо говорити, недостатньо. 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 А якщо вони будуть, скажімо, перетинати кордон України ось зараз, якісь питання ж будуть виникати, мабуть, так? Я просто пам'ятаю, чому я згадала про це, тому що ми з вами це обговорювали стосовно моряків. Там взагалі інша ситуація, так, там начебто їм дозволили, але, як ви кажете, теж не так все однозначно. Комусь дозволили, комусь не дозволили. Військова служба є сьогодні першочерговою, тому спочатку військовий облік, а вже потім рейс, якщо так, так? І з моряками так воно і відбувається. Насправді, я знаю, що теж так воно працює, але вони все одно виїздять різними способами, методами і таке інше. Так? Колись звучало про те, що тільки термін контракту, а потім він має повернутися в Україну. Але ж так не відбувається. Всі знають, і це не секрет, що вони залишаються там вже другий рік поспіль, викликають тоді жінок, дітей і таке інше, і нікуди не повертаються. Мені просто цікаво, чи немає зараз такого, там, ну, не знаю, закону, положення, колись же вони схочуть, можливо, повернутися, ну, навіть, нехай не всі, якийсь відсоток, так? Чи можуть до них бути застосовані якісь
ну, дії стосовно того, що вони, скажімо, перебували за кордоном більш ніж там термін контракту, це в випадку з моряками, чи термін відрядження у випадку там з іншими чоловіками, чи там жінками, коли це буде актуально. І чи поки що немає такого юридичного якогось закону, документу, який би це, ну, демонстрував, як воно може бути. Ну, в першу чергу є Кодекс України про адміністративні правопорушення, є так. Кримінальний кодекс України. Тобто вони всі стосуються адміністративну всі... або кримінальну так. відповідальність, так? Якщо справа стосується порушення військового обліку, угу. наприклад, там, скажімо так, не тільки порушення, але й там розтрату, не розтрату, потерю, так? Загублення військово-облікових документів, угу. то за це передбачається адміністративна відповідальність. Якщо так. особа злісно ухилюється від призову на військову службу під час мобілізації, за це взагалі передбачається кримінальна відповідальність у вигляді позбавлення волі від 3 до 5 років. Але тут потрібно сказати про те, що в будь-якому випадку і в тому, і в іншому потрібно збирати доказову базу того, що особа там винна у вчиненні відповідного правопорушення, так, відносно якого притягається до відповідальності. І це може бути тільки на території України. Тільки так? на території бо збирати України. Доказову базу там ніхто не буде, і це не закон. Законно, так? Ну, це незаконно від слова, від того слова, що немає якогось певного нормативного акту, немає узгодженості. Ми маємо розуміти, що коли ми, скажімо так, господарі на своїй землі, і ми можемо встановлювати свої закони, свої правила, і це, в принципі, тут ситуація якраз таки однозначна. Але коли справа стосується того, що має бути відповідна комунікація з іншими органами, тому що просто так, наприклад, ми ж не можемо зобов'язати французьку поліцію там збирати доказову базу і так далі, тому подібне, так, або не те, щоб збирати, так, встановити хоч якусь комунікацію. Хоч якась комунікація має встановлюватися шляхом подання відповідних пропозицій на укладення міжнародних договорів, на внесення змін до міжнародних договорів і так далі. Тобто тут дуже стійкі юридичні і, в принципі, важкі процеси, які потрібно, скажімо так, додержуватись для того, щоб зробити якусь певну дію, притягнути до відповідальності. Тут не все так просто. А якогось єдиного нормативного акту, який би закріплював якусь відповідальність за те, що люди порушують, там виїхали за кордон, не повернулися вчасно, їх потрібно зловити, їх потрібно зібрати доказову базу, їх потрібно повернути до України для того, щоб вони могли понести юридичну відповідальність. Коротше, дуже це багато сумнівів маю, що це можна буде зробити, не принаймні найближчим часом, не до цього. Скажіть, чи можуть за кордоном вручити повістку? Ні, не можуть, тому що навіть ось таким чином, як прописано в постанові Кабінету міністрів, що наділяється певними повноваженнями дипломатичні установи, навіть там не прописано те, що дипломатичні установи мають повноваження щодо вручення повістки. Тобто це не прописано. Питання ведення обліку так прописано, але ж знову таки є певні сумніви, так, які я озвучив. Стосовно повістки, в принципі, позиція однозначна, повістки вручати не можуть за кордоном. Чи можуть вручати повістку родичам? Також питання недостатньо врегульоване. Чому? Тому що на рівні законів, які приймаються Верховною Радою, таке питання не врегульоване. У свою чергу, це ми навіть не бачили конкретно такої норми. Можливо, вона вже є. Можливо, навіть у цій постанові, тому що постанова дійсно велика для дослідження. Через членів сім'ї можна вручити повістку. Але є одне але. І це але заключається в правовому висновку Верховного суду. Одного разу особу хотіли притягнути до кримінальної відповідальності за те, що він ухилився від призову на військову службу під час особливого періоду, під час мобілізації. Хотіли притягнути до кримінальної відповідальності, але Верховний суд постановив, що доки особа, ну, я буду казати простими словами, так, що доки особа не отримає особисто під підпис повістку із зазначенням відповідних дій, тобто на належному рівні оформлено, це ж знову ж таки
інше питання оформлення повістки, так, яким так, так, неодноразово це 100% інша дискутували. Тема, так, не будемо, що але в будь-якому випадку стаття, норма стосовно передання повістки через членів сім'ї, вона також підлягає додатковому врегулюванню і зараз нашому суб'єктивному сумніву, але є правова позиція Верховного суду, якою зазначено, що особа має отримати повістку особисто під підпис, і тільки тоді на неї покладаються обов'язки щодо додержання дій, які зазначені в цій повістці, і виконання відповідних дій. Добре, ось так. Українець за кордоном не став на військовий облік. Ну, навіть попри оці всі нюанси, так, от просто не став. Чи можуть його за це депортувати? Ні, не можуть. Такого повноваження немає в дипломатичної установи. Знову ж таки, посилаємось на те, що я сказав. Саме тому, що дипломатична установа взагалі немає таких. Немає, в принципі, ніяких підв'язок для притягнення до адміністративної відповідальності за порушення правил військового обліку під час мобілізації. Так? Немає навіть ось цього хибного, так, на даний момент часу до остаточного врегулювання законодавства, хибного повноваження, яке встановлено було Кабінетом міністрів України стосовно депортації і так далі, тому подібне. А тому жодних підстав, жодних повноважень для депортації громадянина України немає. Ось тому і тут не тут я не знаю, яким чином можна притягнути ось цю ось це таке хибне повноваження стосовно сприяння щодо повернення. Ну отже, вони там у цілковитій безпеці. Ну, принаймні, поки що, поки принаймні, це все поки не що, поки що, в принципі, так. Ну, добре, дякуємо вам. Дякуємо за те, що відповіли на всі ці питання. Тема дуже цікава, насправді. І я бачу, що вона цікава навіть для вас, тому що ви самі не розумієте, як воно буде працювати. Так, але ми, знаєте, думаємо, що тоді, коли це торкнеться практики, зрозуміють, що треба щось доопрацьовувати, дописувати, вносити якісь зміни, і тоді, мабуть, це все буде якось якимось чином редагуватися. Можливо. Тому що в такому вигляді, як воно є зараз, воно працювати поки що, ну хіба що тільки на папері. Так. Микола Кратій, юрист безоплатної правової допомоги, був сьогодні в нашій студії. Ми говорили про те, як себе поводити українцям, військовозобов'язаним, які опинилися за кордоном. Ну, з одного боку, вони мають ставати на військовий облік, і це обов'язкова річ, а з другого боку, як нам підтвердив Микола сьогодні, немає тих установ, які б мали брати їх на цей військовий облік і ну, рахувати їх, кажучи такими, знаєте, простими словами. Тому що дипустанови, які сьогодні працюють у різних країнах, там, де знаходяться українці, вони, по суті, юридичних повноважень на це не мають. Як воно буде далі, побачимо, як буде працювати на практиці воно. Ну і обов'язково будемо обговорювати, якщо будуть з'являтися якісь новини. Дякую вам, залишайтесь з нами на першому, побачимось обов'язково.